Друзі, привіт! Презентую вам лот. Це худі та кофти мікс брендів. Вони всі утеплені всередині флісом. Така є моделька укорочена. На жаль, вони йдуть з оцінкою, тому що при транспортуванні їх було пошкоджено. Є невеличкий бруд, протертості, а також кошлатість. Хоча вони йдуть з оцінкою, але в них дуже якісний матеріал. Гарно виготовлені, яскравих кольорів та принтів. Розміри будуть від S до XL. Розміру S у нас буде 3 кофти. Розміру M, L та XL у нас буде в лоті по 2 кофти. Худі йдуть у нас з капюшоном та з кишенями. Так вони виглядають. В лоті у нас буде 9 одиниць. Вартість такого лоту 1890 гривень. Собівартість однієї одиниці 210 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!